Традиційно всередині жовтня проходить Варшавський кінофестиваль. Три українських фільми покажуть на 34-му фесті. Варшавський кінофестиваль організовує фонд «Кіно Польщі», і він є одним із найбільших кінофестів Східної Європи. Фільм «Штангіст» режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука презентовано в конкурсній програмі короткометражних фільмів. Нещодавно один із вдячних глядачів сказав на одному з фестивалів, це в Бельгії, фільм з Бельгії, 12 хвилин, і це він приперся в Україну. А щоб зняв щось нормальне, кажу, що нормальне? Ну, повнометражний фільм. Думай, Петю, думай. Це не має значення, фільм 12 хвилин, 102 хвилини, одну чи навіть 30 секунд. Якщо це талановито, вміло, майстровито зроблено, воно може на тебе вплинути настільки сильно, що ти єдине, що можеш сказати, ну 30 секунд, а бачиш більше вражень, ніж від 130 хвилин. Картину «Штангіст» знято в україно-польській копродукції. Фільм – переможець національного конкурсу міжнародного фестивалю «Молодість». Ще одна українська стрічка у конкурсній програмі «Documentary Competition» – «Какофонія Донбасу» Ігоря Мінаєва. Донбас. Мінаєв – режисер ігрового кіно, в документалістиці – це його друга картина. Попередня «Підземний храм комунізму» знята у Франції, куди він виїхав 1978 року. За власними сценаріями у копродукції з французами продовжує знімати фільми та ставить спектаклі в паризьких театрах. Практически подвиг каждого документалиста продолжать сегодня делать документальное кино. Это не приносит им денег. Это какая-то внутренняя потребность сказать сегодня это то, что важно. Документальное кино в любом случае отражает реальность сегодняшнюю, как правило. И это всегда гражданский поступок, как бы мы ни хотели его называть. Значит, в первую очередь, документальное кино сегодня, на мой взгляд, чем оно и интересно, это авторским взглядом. Стрічку «Какофонія Донбасу» режисер Ігор Мінаєв позиціонує як фільм «Міркування», зроблений у поєднанні матеріалів документального та ігрового кіно. У позаконкурсній програмі в секції фестивалю «Відкриття» картина Марисі Нікітюк «Коли падають дерева». Марисі Нікітюк – це дебют повнометражний. Ясне діло, що, як і всім дебютантам, у більшості з них непросто. Я насправді бачив кілька варіантів монтажних стрічки. І я хочу вам сказати, що найостанніший варіант – найцікавіший і найкращий. Сухолицький, Собчук, як і Марисі Нікітюк, є такими одними з найцікавіших творчих особистостей як режисерів і сценаристів в українському кінематографі. І безперечно, як на мене, ці фільми, навіть якщо в Варшаві нічого не отримають, не здобудуть, все одно вони вже є певними віхами в українському кінематографі. Дивись українське!